Гордість Сумщини. Футбольний центр «Барса» хочуть реформувати. Чутки про це поширилися спортивними кулуарами Сумщини. Мовляв, проєкт, який розробляли як, власне, футбольний, хочуть об'єднати з іншими видами спорту. Як до цього ставляться у кращій футбольній школі області, дізнавалися мої колеги. Тут щодня тренуються близько тисячі дітей, а ця будівля має стати окрасою великої футбольної піраміди на Сумщині. Проект центру «Барса» включає у себе створення справжньої футбольної академії. Тобто завдяки їй у Сумах хотіли зібрати всіх найсильніших футболістів нашої області. Проте за чутками гуртожиток планують поділити між різними видами спорту. Чутки дійсно є, але ці чутки відносно гуртожитку. І ну, ми сподіваємося, що все-таки здоровий глузд візьме гору, і все ж таки ми будемо в подальшому планово розвиватись як футбольний центр, як футбольна академія. За моделлю це виглядало так. Сумчани тренуються вдома, а діти з районів час між тренуваннями проводять у цьому суперсучасному сумському гуртожитку, який вже на 90% збудований. Тренери ж уже мають на олівці кращих футболістів Сумщини, яких планують запросити в Суми. Ми предусматривали не тільки включити маси футболістів дітей, але і создать непосредственно в области создать то ли интернат, то ли лицей в будущем, который может задействовать непосредственно детей с области. В любом случае, если зайдут другие виды спорта, наверное, какой-то тут будет на территории Барсы, может быть, какие-то моменты, связанные с тем, что там начнут время забирать у нас, а мы бы этого не хотели. У нас очень много детей, мы и так еле-еле втискиваемся в те площади, которые у нас сейчас есть. Екс-губернатор, за каденції якого зведення «Барси» починалося, а нині депутат облради Юрій Чмирь, розповідає, футбольний центр дає Сумщині все українське визнання і відкриває перед сумськими футболістами європейські перспективи. Сьогодні всі стурбовані, що буде далі з «Барсою». Пішли чутки, не просто чутки, сьогодні на рівні влади, місцевої влади обговорюється, як можна цей проєкт перепрофілювати. Я скажу так, не можна цього робити. Барсу треба зберегти в тому сенсі, яка вона є. Лише за кілька років роботи вихованці футбольного центру своїм рівнем завоювали повагу не тільки в Україні, але й за її межами. Тому батьки не у захваті від можливих змін. Тут наші діти займаються іменно футболом, а коли переділювати щось, я думаю, воно не потрібно, тому що це буде бардак. І потім я знаю, що кожен повинен займатися своїм ділом. І «Барса» – це є «Барса», це футбольний клуб «Барса», а не там якісь лижні. Гуртожиток увести в експлуатацію мають наступного року. І на «Барсі» дуже чекають цього розширення. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.